266 заяв і 8 кримінальних проваджень. За порушення виборчого законодавства вже зареєструвала Нацполіція. Про це нині розповіли у Міністерстві внутрішніх справ. За наказом міністра Авакова на час виборчої кампанії в МВС створили координаційний штаб. Так, наприклад, для охорони порядку поліціянтів посилять нацгвардійцями, а прикордонників допоможуть із перевіркою заробітчан. Людина, яка видала бюлетень родичу чи комусь знакомому, підтримуючи там іншого кандидата, а ми будемо мати з прикордонної служби довідку, що ця людина прибувала за рубежом, а напроти її фамілії є підроблений розпис і виданий бюлетень, це уголовна справа, яка доводиться за 3 секунди. Це тюрма відразу. Застеріг Аваков і кандидатів у президенти. За словами міністра, на цих виборах фінансування кожного політика правоохоронці перевірятимуть прискіпливіше. Фінансування виборчої кампанії може відбуватися тільки з рахунків виборчого фонду. Ні за счет корупційних грошей, ні за счет незрозумілих дарувань чи пожертвувань. За счет тих грошей, які йдуть виключно з фонду виборчий кандидату. Це принципово.